вперше ми проводимо таку масштабну зустріч зі всіма волонтерами. У нас їх дуже багато, ми спілкуємося з кожним окремо, але сьогодні ми захотіли їх зібрати у одне коло і поспілкуватися та обсудити ті питання, які потрібні нам для сумісної подальшої роботи. Допомога людям тимчасово, які перемістились з Маріуполя та інших міст. До нашого центру приходить велика кількість маріупольців, і ми повинні їм оказувати різного виду допомогу, і тому ми організуємо цю зустріч. Ну тут виключно діти Маріуполя, всі переселенці з Маріуполя. Наша мета – дитячий простір, це міні-садочок, щоб компенсувати можливість дітям спілкування один з одним, соціалізація і підготовка до школи. Бо цього року треба вже йти до школи. І тому у нас з 10 до 14 години діти, які виключно ходять до міні-садочку. Ні, ну волонтери – це все-таки люди, які постійно кожен день займаються, а я… Когда вот просят помощи где-то, я и деньги отсылаю, и вещи, и все, что могу, все, что в силах, я все пытаюсь помочь людям. Ну, і їм було складніше, підліткам, і інтегруватися в нове суспільство – це складна така штука. Адаптуватися легше, а от інтегруватися, тобто ну, свої якісь то, теж перенести в нове суспільство – це дуже складно проявити себе для підлітків. Тому ми були у них на допомозі, скажімо так.